У 8-й школі з емоцій та настрою свята першого дзвоника створилась особлива атмосфера. Всього доволі тут. Радості тих, хто скучив за однокласниками і вчителями, хвилювання наймолодших, для яких прийшов час ставати самостійними і сміливими. Хвилювання передалося батькам. Очень важное событие в нашей жизни, новый этап, поэтому мы очень все переживали, вся семья, в том числе ребенок. Мы надеемся, что этот путь будет у нее легкий, не тернистый, побольше ей знаний, конечно же, а нам терпение, безусловно. А в очах выпускников досвід, упевненість і крапелька суму. Спустя 3 месяца каникул, конечно, было очень приятно видеть своих одноклассников. Также, конечно, очень грустно, что это последний год в школе. Тут всі чекають на особливі зміни не лише в початковій школі, а й у педколективі в цілому. За основною ідеєю нової української школи – дитиноцентризму, вчителям і батькам доведеться стати однодумцями та зробити чимало, щоб діти отримували задоволення від навчання. Новий зміст освіти, підручники – це нова креативна, творча, інтелектуальна готовність вчителів до того, щоб дітям вчилися в школі комфортно, затишно, мирно, а головне, щоб вони відчували себе соціально адаптованими до умов навчання. З новими знаннями та новими можливостями вчителів, школярів та батьків вітали гості свята. Человек, который получает знания, он всегда мудрее, добрее, у него больше перспектив. Я верю в то, что новое поколение этих ребят, которые сегодня идут в первый класс, построят новую прекрасную Украину. Я желаю им от всего сердца здоровья, терпения им, их родителям, учителям, добра, новых встреч, новых друзей. И пусть этот год будет самым прекрасным. Тетяна Васильева, Максим Пономарев. Цей день.